Вітаю! Сьогодні ми продовжуємо аналізувати ПВЗВТ з ЄС. Ми вже розглянули зобов'язання України та ЄС в сфері візних мит, або, як їх часто називають, тарифів. Тепер час перейти до нетарифних заходів торгівельної політики. Що таке нетарифні заходи? Це всі інструменти торгівельної політики, що не є тарифами: від квот та заборон до митного адміністрування, від ліцензій та дозволів до заходів, пов'язаних з безпечністю товарів. Квоти та неавтоматичні ліцензії зазвичай називають нетарифними бар'єрами, бо їхнє безпосереднє призначення обмежувати торгівлю. Однак заходи, пов'язані з безпечністю, не можна автоматично назвати бар'єрами. Початкова мета їхнього застосування це захист життя та здоров'я людей навколишнього середовища та національної безпеки. Але надмірне застосування таких заходів перетворює їх на бар'єри, до того ж часто вищі, ніж класичні візні візнімита. В останні десятиліття питання нетарифних заходів стало домінуючим в аналізі світової торговельної політики. Стараннями світової організації торгівлі та сотень угод про вільну торгівлю, тарифні бар'єри, візні мита та класичні нетарифні бар'єри, кількісні обмеження торгівлі, суттєво знизилися. І тут на перший план виступили нетарифні заходи, які значно менш стандартизовані, ніж візні мита, які значно складніше виміряти, та про які складніше сказати, чи це спеціально вибудувані обмежування або необхідні заходи безпеки. Тому сучасні угоди про вільну торгівлю, до яких належить і поглиблена та всеохоплююча зона вільної торгівлі з ЄС, так багато часу приділяють саме усунення нетарифних обмежень торгівлі. В наступному відео ми розглянемо зобов'язання України в сфері митного регулювання, що впливають на час та швидкість переміщення товарів через кордон. А зараз ми зосередимося на мабуть одному з найскладніших питань на тарифне регулювання на безпечності. Щодо продовольства, це так звані санітарні та фітосанітарні заходи, СФЗ, щодо безпечності промислової продукції, технічні бар'єри в торгівлі ТБТ. Для продовольчих товарів Україна зобов'язалася поступово привести свою систему контролю безпечності до такого стану, коли вона забезпечує рівень захисту, еквівалентний рівню захисту країн ЄС. Колись у майбутньому це дозволить ЄС та Україні домовитися про взаємне визнання безпечності продукції, що усуне необхідність додаткових перевірок під час експорту товарів з однієї країни в іншу. Але поки Україна лише на початку цього шляху. Кілька років тому затвердили всеохоплюючу стратегію наближення законодавства у сфері СФЗ. Цей процес, вочевидь, буде поступовим, бо зміни торкаються не лише експортерів, які планують вести свій товар в Європейський Союз, змінюються принципи дотримання безпечності для всіх виробників сільськогосподарської та харчової продукції від маленького фермера до великих агрохолдингів. Більше про це в частині курсу, присвячені питанням сільського господарства. Водночас частина експортерів випередила довготривалі внутрішні зміни. Вони вже повністю адаптовані до вимог європейського ринку і нарощують продажі як в ЄС, так і в інші країни. А відповідні стандартам ЄС використовують як додаткову принаду товару. Це особливо яскраво видно з експорту товарів тваринного походження, постачання яких в ЄС вимагає верифікації та отримання дозволу для кожного окремого підприємства. Протягом 14-18 років кількість підприємств, які везуть ці товари в ЄС, потроїлася. В сфері безпечності промислових товарів або ж ТБТ Україна також зобов'язалася перейти на регуляторні правила ЄС. Кінцева мета реформування підписати угоду про оцінку відповідності та прийнятності промислової продукції, так звана АК. Це дозволить створити для товарів, на які поширюватиметься угода, фактичний спільний ринок з Європейським Союзом. Тоді до товарів з України будуть ставитись так, ніби це товари, виведені на ринок країною ЄС. У додатках ПВЗВТ поки визначено 27 категорій, на які потенційно може поширюватись АКА. Це машини, іграшки, медичне обладнання, ліфти, канатні дороги та посудини, що працюють під тиском. Хоча очікують, що спочатку АКА буде підписана для кількох товарів і потім поступово розширюватиметься. Що для цього треба? Україна має зробити своє законодавство в цій сфері динамічно ідентичним нормам ЄС. А також мати інституції, які забезпечують його ефективне виконання. По-перше, треба наблизити базове законодавство щодо безпечності непродовольчих товарів, відповідальності за дефектну продукцію, щодо стандартизації, оцінки відповідності акредитації та метрології. По-друге, треба прийняти 27 технічних регламентів, які містять обов'язкові вимоги до безпечності продукції, і будуть ідентичні нормам ЄС. По-третє, треба перенести в українське нормативне поле так звані гармонізовані стандарти. Вони добровільні, але їх виконання дає презумпцію виконання вимог обов'язкових технічних регламентів. Підприємець може довести це і без гармонізованих стандартів, але це значно більш витратно і потрібно лише для інноваційних продуктів. Також Україна зобов'язалася поступово перенести всі стандарти ЄС і також скасувати суперечливі стандарти, прийняті до 1992 року, зокрема ГОСТ. Ну і останнє, хоча й не менш важливе треба розбудовувати необхідні інституції. В сфері ТБТ Україна вже досягла значного прогресу. Прийнято базове законодавство, хоча ще потрібні незначні правки, триває процес наближення регламентів. Прийняття нових і скасування старих стандартів, розбудови інституцій. У грудні 2018 року Україна звернулася до ЄС з проханням скласти чіткий перелік вимог, які ще треба виконати, щоб розпочати переговори щодо АКА для перших трьох груп машин, електромагнітної сумісності та низьковольтного обладнання. Є надія, що це дозволить пришвидшити процес підготовки до АКО та її підписання. Головна мета ПВЗВТ – знизити торговельні бар'єри і стимулювати взаємну торгівлю. І гармонізація регулювання пов'язаного з безпечністю товарів це безумовно важлива частина реалізації цієї мети.